Вітаю в ефірі на каналі ТВ5 програма «День тема». Сьогодні у нас у гостях Ірина Дуднік, директор Запорізького обласного центру зайнятості. Вітаю. Доброго дня. Пані Ірино, яка наразі ситуація на ринку праці? Розкажіть. Ситуація на ринку праці, як завжди, стабільна. Запорізька область – це одна з небагатьох областей в Україні, яка відрізняється стабільністю ситуації на ринку праці. Майже порівняно з минулим роком, з аналогічним періодом, ми сьогодні маємо менше навантаження на одну вакансію, складає 6 осіб. В минулому році це було 8. Ми сьогодні маємо на 3% більше вакансій, тобто більше можливості для працевлаштування. Ми сьогодні маємо майже на 2 тисячі людей менше, які стоять на обліку в службі зайнятості, ніж це було в минулому році. Тобто всі, хто бажає отримати роботу через службу зайнятості, він може своєї мети досягти. Давайте поговоримо про кар'єрного радника. Нагадайте, хто вони такі? Ну, кар'єрні радники – це фахівці служби зайнятості, які пройшли відповідну підготовку і які націлені на те, щоб разом з клієнтом, який звертається за роботою до служби зайнятості, побудувати кар'єру. А ось навіщо тоді потрібен інститут кар'єрного радника? Ну, інститут кар'єрного радника – це вся маса цих людей, які вирішують проблему безробіття. Ми цю форму роботи запровадили з січня 2019 року. І це була не просто якась технічна переорієнтація наших фахівців в кар'єрні радники. Я вже казала, вони пройшли відповідну підготовку не тільки на базі Запорізького обласного центру зайнятості, вони проходили підготовку на базі нашого інституту Державної служби зайнятості, а в Києві з залученням іноземних фахівців. А потім ми проводили для них тренінги також з залученням відповідних фахівців. Це люди, які підготовлені до цієї роботи. Сьогодні їх в області 79, які показують результати. Я можу сьогодні сказати, що порівняно з аналогічним періодом минулого року, завдяки інституту кар'єрних радників, ми працевлаштували на 130 осіб більше. Незважаючи на те, що мали меншу кількість безробітних, я вже казала, на 2 тисячі осіб. А які ще тоді є переваги співпраці з кар'єрними радниками? Ну, по-перше, ми ж перетворюємося поступово в сервісну службу з каси по виплаті допомоги, яку мали таку характеристику від багатьох людей. Ми сьогодні перетворюємося в високоякісну сервісну службу. І коли к нам людина приходить за роботою, не тільки фахівець служби зайнятості, а й людина несе відповідальність за кінцевий результат. А кар'єрний радник з клієнтом складає індивідуальний план роботи, де береться зобов'язання з боку служби зайнятості, з боку клієнта, який звернувся за пошуком роботи. І залежно від того, як відноситься і служба, і клієнт, ми можемо приймати рішення. Якщо людина не виконує своїх зобов'язань, ми можемо знімати з роботи, з обліку, з нашого. По-друге, ми маємо, ну, це можна для кожного, не обов'язково з боку кар'єрних радників, але маємо доступ вакансій по всій Україні. І ми маємо такі приклади, коли наші безробітні погоджувались їхати на вигодні умови праці і у Львов, і в інші міста України, де була відповідна заробітна плата, і умови проживання, і таке інше. Крім того, ми проводимо з ними більш глибоке профілювання, тобто виявляємо навички, особливості, бажання людей, яку роботу вони хотіли отримати, і які для цього потрібні нам разом задіювати кроки. Тобто це робота більш предметна, більш індивідуальна і та, яка направлена на кінцевий результат – отримати роботу. А один кар'єрний радник працює тільки з однією людиною? Чи він охоплює багато? Один кар'єрний радник, їх у нас 79. Сьогодні на обліку стоїть у нас 14 тисяч 29 осіб. А звісно, що ми працюємо з тими, хто до нас звернувся з 1 січня. На одного кар'єрного радника, по нашим стандартам, може приходитись до 100 безробітних.
Да. На жаль, ця проблема, думаю, що буде вирішуватись. Бо це багато людей. Це багато людей, але вважаючи, що у нас обмежені можливості і в плані кількісного складу служби зайнятості. Тобто люди працюють дуже багато в цьому напрямку, мають велике навантаження. Наші фахівці, я маю на увазі. Тому ми для них періодично проводимо тренінги по вигоранню і таке інше. Але, на жаль, сьогодні такі реалії. Думаю, що наступлять кращі часи, скажімо так, як в Німеччині, на одного клієнта приходиться один кар'єрний радник. І тоді б майже робота була більш ефективною. Але ми працюємо в тих умовах, в яких маємо умовах. І тому виходимо так із цієї ситуації. А взагалі вистачає фахівців саме у службі зайнятості? Ну, знаєте, в умовах, коли йде реорганізація всієї держави, йдуть скорочення, йдуть реорганізації, скажу так, у нас сьогодні в службі зайнятості в Запорізькій області працює 500 осіб. Це всі – бухгалтери, технічний персонал, інші направлення, не тільки ж працевлаштування. Ну, на сьогоднішній день в тих умовах, в яких ми працюємо, нам вистачає. Скажу так. Тобто із цим справляєтесь? Так, з цим справляємось. А ось які ще нововведення сьогодні впроваджуються у вашій службі? Є якісь? Ну, ми продовжуємо наші нові сервіси електронні, відеорезюме, електронні черги. Сьогодні людина може, не виходячи з квартири, записатись на прийом в службу зайнятості і отримати консультацію. А електронний кабінет шукача роботи, якщо в минулому році, коли ми його запровадили, було 1700 людей, які користалися цим сервісом, то на сьогоднішній день зареєстровано майже 4 тисячі людей. Тобто це така форма затребувана серед населення. Крім того, ми продовжуємо нашу платформу, профорієнтаційну веб-платформу «Моя професія» консультаційна мережа, коли будь-яка людина може пройти профорієнтаційне тестування. Сьогодні це дуже актуально, бо діти позакінчували школи, їм треба визначатися з майбутньою професією. Це актуально не тільки для дітей, для їх батьків. І вони можуть, не виходячи з дому, зареєструватися, звернутися до фахівця служби зайнятості, отримати код і самі пройти тестування. І ця програма видасть їм всі їх нахили, всі їх здібності і всі можливості отримання майбутньої професії. Хочу сказати, що сьогодні майже 5 тисяч осіб зареєстровано у нас з бажанням пройти це тестування, а на сьогоднішній день 1900 осіб вже це тестування пройшло. Тобто у нас ми постійно шукаємо нові форми, які були і зручні, і цікаві населенню, нашим клієнтам, щоб ми мали такий статус сучасної служби, перейшли з таких, знаєте, заскорузлих понять, там тільки виплачують допомогу по безробіттю і так далі. Ми постійно в пошуку. А ось ще наостанок таке питання. Які вакансії завжди затребувані у роботодавців? Нічого не помінялося. Нічого не змінюється? Нічого не змінилось. Затребувані високоякісні робітничі професії. Газоелектрозварник, токар, слюсар високої кваліфікації, водій, медсестра і таке інше. Робітничі професії, які мають кваліфікацію, які мають професійні, відповідні професійні навички, вони сьогодні, як і раніше, затребувані на ринку. А ось здебільшого до вас приходять вже люди, які покинули колишню роботу, або ті, у яких взагалі ніколи не було роботи? Чи і ті? Ні, у нас є застраховані особи, їх, звісно, більшість. І приходять ті, які ніколи ніде не працювали і не хочуть працювати, бо вони вже звикли до такого статусу. А ще є проблема така, що сьогодні кожна четверта вакансія на ринку праці має мінімальну заробітну плату. 35% вакансій мають мінімальну заробітну плату від мінімальної до 5 тисяч.
і тільки 3,7% мають заробітну плату на рівні середньої, яка є в області, і вище середньої. Це, звісно, не приваблює, не мотивує людей шукати роботу. І тому у нас ми переживаємо не найкращі часи, коли люди виїжджають за межі України, шукають роботу в інших містах. І сьогодні є дефіцит кадрів у нашому промисловому регіоні. Тобто та інформація, яку я вище навела, вона якби є предметом для роздуму і для влади, і для роботодавців, і для служби зайнятості. Треба щось міняти для того, щоб найкращі молоді уми не покидали батьківщину, а працювали на її благо. Що ж, дякую вам за відповіді. А я нагадаю, сьогодні у нас у гостях була Ірина Дуднік, директор Запорізького обласного центру зайнятості.